смотрите, еще. Ну, обратите внимание, когда это подходит, это должно быть сверху. Вот здесь он опоздал на полметра, все, он не вот здесь в стеночку смотрит. Это сверху. Друзі, ну що, продовжуємо другий тайм. Завалішин. Мейндроп. Так, під тиском Скіл вирішили грати повище. 1-0 їх не влаштовує. Фолиць Данило Балацький, як ми бачимо. Це перший фол на перших секундах гри. Левада. Завалішин. Стійко рятує зараз Титан. Ну, Фортуна насправді посміхається. Мені так здається, Титану в цьому сезоні. Оці два тури. Але це може, звісно, заздалегідь якось це. Такі сказані речі. Може, може. Ну, подивимось, Після ігор під куполом точно не душно. Мені насправді, я вам признаюся, не знаю чому, але вологе повітря, коли навпаки більше ось для багатьох важко дихати, мені чомусь дихається легше. Я вже й доволі нерухливий гравець, тому в мене за увагу, як приклад, брати, мабуть, не стоїть, не варто, але раніше так теж було, тому не знаю, не знаю. Левада. Хлопці, на нашому різо! Бобровський. Можна швидше! Знову Левада. Це дуже важка передача для Дениса Завалішина. От як моральний стан може бути в ідеальному тонусі, якщо декілька своїх суперовських моментів вони не реалізували? Я маю на увазі скіл. Ось головне, що треба зберегти. Мені так здається. Хорош! Александр Нева. Силовий момент насправді, але для чого він? Не знаю. Пробуй, Тьома.
Некоректний аут, як я розумію, да, і будуть... Чи що там? А, відстані, недостатньо відстані. Який номер? 13. Захід облітає, слава! Оша! Це ж восьмий номер, Назар. Назар, це ж восьмий номер, а не 13. Жовта картка, якому номеру? 13. Пустовіт Артем отримує жовту картку. Чому не пас? Ось не розумію. І ще один забитий м'яч. Те, про що я казав, вміє ця людина грати, ось так. Зараз. Отложений? Ви вдома. Бу-бу-бу, я ж поставив отложений. Ви вдома. Пиздец, як меняться? Смена, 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 смена! Еще! Сейв від Ковальчука. Міндров. Шалімов кидає на Кондратюка, Сокіл, Тищенко під тиском, ось, може навіть не вимушено віддавав цю передачу, а як добре звільнився від опіки і потім допустив насправді таку неприємну помилку, просто суто на контролі м'яча, Сокіл. Ну, ви знаєте, я якось помітив, що ромашку Ігоря не вистачає сьогодні. Давай, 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 быстрее! Скопом, давай! Та ну він копиться, що? На Карчук. Спробував бити. Відстань доволі немала. Міндру. Все, давай, кушай. Рома, давай, Рома, давай. Знову Міндру. Приїсть, Рома. Сука. Завалічний, він зіграв на леваду. Знову завалічний. Дякую. Ось таке прокидання. Левада проводить наліво. Завалісь. 2-1. Вирішив сам іти в обіграш. Надають пробити для Георгія Міндру.
Вах, зіграв на Завалішина. Трошки зайвий дотик ось не дав фактично зіграти. Комфортно на партнера вліво. Вимушений подалі вибивати Ковальчук Павло. Вибаля прострілював на Завалішина Дениса якраз. Переможцем все ж скіл виходять з цього протистояння. Тут і головою відбиває доволі непростий удар. Гравець Титану викладається на 100% в біло-чорні. Тут остались. Що виробляє між двох гравців? Як проліз? А це вже гра лежачи. Вільний удар. Бобровський. Перевів на Леваду. Знову Бобровський. Пацани, хто тут думає? Мене тут 7.27. Він ж якраз вірний час. Ні, 20 секунд ще. Сім хвилин, друзі, в нас до кінця гри. Завалішин. Денис. Заморозка. Я думаю, знадобиться. Давайте заморозку. Час стоїть.
Ви коли час стоїть, не кажіть. Я навіть лякаюся, думаю, може, що там трапилось і пішло в час. Все, час пішов, друзі, продовжимо. Головне, що люди можуть продовжувати грати, це найголовніше. Тищенко. Друзі, це фол. До арбітрів, Паш, не до мене. Жовта, там надо було жовта давати. Та ти там коли в ногу, за що йому жовту давати? Так він б'є в ногу, він б'є в ногу. Назад! Я думав, що він туди є. Та їх не спина. Знімайте мене. Артем! Друзі, 4 хвилини та 20 секунд. Небезпечний момент, можливо, просто треба було відійти зараз. Тищенко, і м'яч був би в воротах, але він вирішив переправити. А вимушена пауза. Знову є невеличкі пошкодження. Рома, крав-гол. Крав-гол. Що, влетів? А що ти сказав? Рома, давай! Слава. Справа. Сокіл. Володимир переводить на Тищенко. Йома, біжать, ти! Можна бар? Та він попадався на гості грав. Бар! Ребята, ну давай. Нікос, заявочку, хто заповнить? Ром. Телефон. Обходим.
Ковальчук Павло отримує червону картку. І це можливість. 3.22. Макс, Назар, 3.22 по часу. 3.22? Зараз 3.22. Так, а чого? Я скажу. Ні, так вратарі. А вратарі не може. Один з поля виходить. Може заміна відбутися. Це ж інший. Завалішина Дениса за скіл. Важливий м'яч. Питали його, чи вийдеш ти ще. Він сказав, так, скажіть, скільки часу. І вийшов. І зробив різницю меншу. Пожарський. Як розбирається Пожарський? Чекає партнерів. Суто імпровізація. Такі дії були. І є забитий м'яч. Яскраво насправді все це виглядало, на мою думку. Двадцятка Титану реалізовує цей м'яч. Це був Данішевський. Розвод! Залишається, але це на користь для Титану. Гандикап два м'ячі. Дуже яскраво вони себе проявляють. Вбігай, сірий, не стойте! Рухайся! Убистріше! Що ти хто виводять? Пішки. 30 секунд! 5. Зв'язається м'яч з ноги Артема Левади. Там стій! Право, сир! Вони! 10 секунд! Вони! Прокидає Левада, але куди? Друзі, це крапка. Сьогодні 3-1 перемагає Титан. Ось таке завершення, ось настільки доволі емоційний матч.